У залі спортивної арени Тячі відбувся чемпіонат з великого тенісу. Участь у спортивному дійстві взяли діти з різних куточків району, які займаються у відділенні тенісу Тячівської ДЮ США. Я займаюся пару років і хотіла б поучаствувати, щоб зайняти якесь місце. Слід відзначити, цьогорічний турнір вийшов доволі масовим. Бажаючих позмагатися виявилося 50 учасників у трьох вікових групах. Займаюся тенісом півтора року, їжджу на всеукраїнські змагання, міжнародні та обласні, їжджу за кордон в Будапешт, в Іспанію на турніри. Займаюся тенісом, тому що я люблю і хочу грати так, як перші ракетки світу. Тренери юних тенісистів кажуть, цей турнір став особливим для них. Адже вперше в історії тячівського тенісу змагання проводилися у закритому приміщенні. Цих змагань, які ми, як я вже сказав, на нагородження, які в Тячі проходять вперше в історії по тенісу, під дахом, тому що в нас не було зала. Зараз в цьому чудовому комплексі ми можемо провести будь-які змагання, навіть республіканського рівня. В результаті напружених поєдинків судді визначилися з призерами. Були дуже тяжкі суперники, були дуже багато натхнення сильного, а також дуже велика подяка нашим тренерам. Оскільки ми живемо в не дуже великому місці, для мене здається, що теніс – це найкращим спортом. Є діти такі хороші, у нас корти дуже хороші, ми дуже довольні, щоб було так і надалі. Всіх присутніх із завершенням турніру привітав помічник народного депутата України Василя Патьовки Михайло Штевко. Щорічно проводяться турніри з міні-футболу, настільного тенісу, великого тенісу, греко-римської боротьби. Це вже четвертий-п'ятий рік поспіль з деяких видів спорту. Для підтримки здорового образу життя і розвиток спорту на Закарпатті, особливо в Тячівському Рахівському районі. За підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Кращі гравці турніру були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Також всі учасники чемпіонату отримали солодощі до Дня Святого Миколая.